Прихожанку церкви Московського патріархату Вікторію Кохановську напередодні ввечері затримала поліція біля лаври. Про це повідомляють очевидці в соціальних мережах. Її опублікували відео з місця події. На кадрах видно натовп людей, які вигукують, що жінку затримала поліція. На фейсбук-сторінці Української православної церкви повідомили, що жінку, мовляв, викрали під час прямого ефіру. На відео чути, як прихожанку Вікторію просять кудись прийти, але вона відмовляється і згодом ця жінка починає волати. Піпає. Кому? Кому розказує? Кому розказує? Ні-ні-ні-ні-ні! Очевидці також повідомили, що натовп людей, серед якого були і священнослужителі, намагалися заблокувати автомобіль поліції. Ймовірно, саме у ньому правоохоронці і везли Вікторію Кохановську. У чому причина, звісно, дізнаємося. Чекаємо на офіційну інформацію від поліції, але розуміємо, що, вочевидь, були і підстави, щоб її затримати. Просто деякі люди зовсім ніколи не хочуть погоджуватися з законом, як ми зараз бачимо ситуацію. Поруч з лаврою.